Програма виходить за підтримки магазину «Ель Роє». Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі мене звуть Катерина Ярова. Я вас вітаю. На Рокитнівщині неуважний водій скалічив жінку. Кермувальник після наїзду поїхав собі далі, а пішохода в кюветі знайшли випадкові свідки. Другу добу потерпіла в реанімації і не приходить до свідомості. Тим часом причетного водія уже спіймали. Найвірогідніше, він понесе кримінальну відповідальність за скоєне. Потерпіла жінка має повних 56 років. Вчора опівночі у селищі Рокитне її збиває на швидкості водій легковика та втікає з місця події. Скалічену жінку знайшли випадкові люди. Вона була в кюветі і ледь дихала. Уже в реанімації Рокитнівської районної лікарні, куди її спершу шпиталізували, медики виявили смертельно небезпечні травми, переломи більшості ребер, тазу та суттєві пошкодження внутрішніх органів. Через кілька годин пацієнтку транспортували у місто Рівне. Зараз за життя жінки борються у відділенні нейрохірургії міської лікарні. Стан пацієнтки вкрай важкий, діагностовано політравма, множинні переломи ребер, забій головного мозку, перелом тазу, перелом променевої кістки, перелом великого мілкової кістки, важка політравма. Тим часом у Рокитно інспектори за гарячими слідами знайшли і водія, причетного до цієї аварії. 20-річного кермувальника затримали за місцем проживання за кілька кілометрів від Рокитного. Там був і його автомобіль. На місце події було вилучено уламки транспортного засобу та встановлено, що наїзд було скоєно автомобілем Volkswagen Passat. Було розшукано автомобіль Volkswagen Passat з характерними пошкодженнями для даної дорожньо-транспортної пригоди, а також водія, 20-річного жителя Рокитнівського району. Зараз звинуватцем ДТП спілкуються слідчі міліції. Провадження відкрито відразу за кількома статтями. Чи буде жити жінка, яку не помітив на дорозі водій, медикам сказати важко. Найбільше через наїзд автомобіля у неї постраждала грудна клітка. Потерпіла за 2 доби, ще не приходила до свідомості. Шанси на життя є, але загроза для життя існує. На протязі найближчих 7-10 діб однозначно. Відомості по даному факту внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 286. На Радивилівщині через зіткнення 2 автомобілів постраждав випадковий пішохід, що стояв поруч. Людина загинула. Подробиці цього дорожнього інциденту шокують. Пішохід після удару авто влетів на лінії електропередач. Найвірогідніше, він загинув через ураження електрострумом. Ця автопригода сталася у селі Бугаївка. За інформацією, де її спершу вазівка в'їхала у припаркований автомобіль Рено. Під час цього маневру іномарка за інерцією відкинула пішохода, який був ззаду на стовп лінії електропередач. І 30-річний Дмитро від травм помер на місці. За фактом цього ДТП відкрито кримінальне провадження. Слідство триває. У лікарні повісився працівник управління юстиції. Людина у зашморгу, знайшли інші пацієнти. Ця подія зареєстрована у Зарічному. Відомо, що покійного державного виконавця кілька днів тому затримали на отриманні хабара. Подейкують, чоловік з цього приводу надто переймався та мав проблеми із тиском. У районі лікарні Зарічного знайшли у зашморгу державного виконавця районного управління юстиції. 35-річний Володимир Полюхович потрапив у медичний заклад із гіпертонічним кризом. Вчора інші пацієнти виявили його мертвим у вбиральні. Смерті людини зайнялися і правоохоронці. У 6:30 ранку черговий лікар Зарічнівської районної лікарні повідомив міліцію, що у вбиральні хірургічного відділення виявлено тіло 45-річного хворого, який покінчив життя самогубством через повішення. Тим часом з'ясувалося, що напередодні у загиблого були проблеми із законом. В СБУ повідомили, що в минулий четвер його спіймали на отриманні хабара. Сума невелика – 2000 гривень. Але подейкують, ця подія розхвилювала працівника юстиції. Не виключено, що це і стало одним із мотивів скоєння самогубства. Але це будуть перевіряти слідчі міліції. Передсмертної записки покійний біля себе не лишив і нічого рідним не пояснював. Державним службовцем працював з 2006 року. Жодних доган в особовій справі немає.
Він користувався повагою серед колег. Ми приносимо співчуття така близьким, рідним, і така прикра подія. Чесно кажучи, ми в юстиції достеменно не знаємо, як це все відбулося, за яких обставин. Це, напевно, скоріше питання до правоохоронних органів. Допоможіть розшукати людину 7 вересня зранку. 58-річний житель села Колоденка, нічого не пояснюючи, пішов із дому. Та коли на дворі стемніло, а батько не повертався, рідні занепокоїлися і повідомили в міліцію. Нішман Петро Федорович, 1957 року народження, на вигляд йому 60 років, зріст 175 сантиметрів, худорлявий, волосся русяве, сірі очі. На момент зникнення був одягнутий у чорну куртку, спортивні штани синього кольору, сорочку темного кольору, клітинку та чорні капці. Чоловік кілька років тому потрапив у ДТП, в результаті чого кульгає на ліву ногу. Також хворіє епілепсією. Відтак можуть траплятися судомні напади. Правоохоронці звертаються до усіх, кому може бути відоме місце перебування Петра. Телефонувати за номерами телефонів 096 540 79 14. Це номер телефону дочки Марії та номер міліції 067 49 58 827 або ж за номером 102. Також тривають пошуки і злочинців, які кидали гранату в обласну прокуратуру. Терористичний акт, як кваліфікували цей злочин слідчі, ще не розкрили. Якщо ви маєте будь-яку інформацію, телефонуйте 0362 67 97 53. Конфіденційність у міліції гарантують. І на сам кінець статистика. За минулу добу на території області зареєстровано 3 ДТП, де одна людина загинула та троє травмовано. Незаконних заволодінь транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушили правила дорожнього руху 57 разів, а 9 із них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області зареєструвала одну пожежу. Це все на сьогодні. У мене більше інформації на сайті Сфери. Там вже знайдете і всі наші контакти. Вам бажаю тільки найкращого і дякую за довіру.